І знову-знову для тих, хто тільки-но прокинувся і тільки-но приєднався, або тільки увімкнув свої телевізори, нагадуємо, сьогодні понеділок, 28 жовтня, на годиннику 7:40 з лишнім, з дріб'язком, ми повертаємося у студію «Файного ранку», аби вже спілкуватися не один з одним, не я з Ірою, а Іра зі мною, але і з гостями, які є вже у нас у студії, а це… Це, друзі, історик Іван Янюк. Як ми вам анонсували, будемо говорити про особливості, історичні особливості сьогоднішнього дня, адже саме сьогодні, 28 жовтня, день вигнання нацистських окупантів з території України. Іване, доброго ранку. Тобі раді тебе бачити. Раді зустрічі. Насправді, я читала певну інформацію, зокрема, на сайті Інституту національної пам'яті, і там рекомендують все ж таки називати не день визволення від окупантів, саме нацистських, а день вигнання, тому що визволення вони називають не зовсім коректним. Зрештою, чому так варто робити, називати саме так? В цілому, ці події, які пов'язані з Другою світовою війною, зокрема на території України, вони переповнені ще радянськими пропагандистськими штампами. Угу. Зокрема, починаючи від назви «Велика вітчизняна війна», від якої вже практично відмовилися і майже вже ніде вона не використовується, і закінчуючи такими штампами, як «Визволення» або «Фашистський окупант». Угу. Це все йде з радянської пропаганди. Це пов'язано з тим, що Радянський Союз цю війну позиціонував як визвольна боротьба радянського народу, ага, проти окупантів, проти імперіалістів. На цьому якраз трималася радянська ідеологія, і фактично це дозволило якраз дійсно консолідувати багато в чому багатьох радянських людей, жителів Радянського Союзу, громадян, які дійсно воювали в радянській армії, там, зокрема, воювало близько 4 мільйонів українців. Звичайно, для людей, які пережили війну, це залишає слід на все життя. І подальше, от більше 40 років існування Радянського Союзу, саме на цій перемозі цієї держави якраз базувався фундамент цієї єдності цих громадян, які жили на радянській території. Тому було ці штами «Велика вітчизняна війна», «Визволення від окупантів», і їх назвали фашистами по тій причині, що нацисти – це скорочено націонал-соціалісти, тобто відчувається співзвучність між соціалізмом, який будували в Радянському Союзі, і націонал-соціалізмом, який будували в Німеччині. Тобто, насправді, ці ідеології були дуже багато в чому схожі, і саме через це в Радянському Союзі намагалися уникати якраз терміну «нацизм», а більше вживали фашизм. І якраз ці радянські штами зараз взяла на озброєння Російська Федерація, тобто вони продовжують відзначати перемогу 9 травня, і на цьому якраз базується так звана велич російського народу, які перемогли фашизм у процесі Другої світової війни. Україна пішла іншим шляхом, це зрозуміло, оскільки зараз в нас йде історія українського народу, української нації, яка втратила свою державність кілька сотень років тому, якраз внаслідок її поглинання Росією. Подальшому нам були кілька спроб її відновити, зокрема, невдала спроба 100-річної давнини. Це зараз відзначається якраз 100-річчя від цих подій Української національної революції 17-21 років. І в подальшому, відповідно, вона вважається, була окупована, в тому числі, і Радянським Союзом. Відповідно, до цього Друга світова війна – це війна між двома окупантами. Ну, тобто це логіка, от якраз, яка випливає з цієї концепції. Це нацистська Німеччина, тобто націонал-соціалістична Німеччина і комуністичний Радянський Союз, які воювали на території України. Тобто Україна стала полем бою. Багато в чому ця війна, так само, як і Перша світова, стала братовбивчою, оскільки часто воювали один з одним і бійці Червоної армії, наприклад, з армії УПА, чи бійці Червоного руху опору також з націоналістичним підпіллям. Тобто українці вбивали часто українців. Це перше. Друге, українська нація не могла отримати, не мала жодного інтересу в цій війні, оскільки була об'єктом. Тобто українські території використовувалися як сировинна база, тобто з України добували як корисні копалини, так і продукти харчування, як для німецької армії, так і для радянської. З України мобілізовували військових, в основному до радянської армії, тобто мобілізовували до армії цивільних осіб, а німці вивозили часто так званих остарбайтерів так, до себе для виробництва цієї самої військової продукції. Це була як дешева робоча сила і не тільки, так? Так, але німці, до речі, якраз борги свої віддають. Ну, звичайно, що важко оцінити, наскільки це суттєво, але в 90-х-2000-х роках якраз була поширена форма виплат вже теперішньої Німеччини тим людям, які на них працювали в часи Другої світової війни. Тобто, на відміну від радянської. Від Росії, яка, ну, по суті, якщо порахувати, скільки українці збудували інфраструктури радянської, я думаю, що там також би мали бути виплати досить суттєві, але це, напевно, що зовсім інша тема. Отже, повертаючись до Другої світової війни і до того, як правильно називати цей день, тобто, судячи
вивчив якраз тих коротких фактів, які навів, зрозуміло, що це просто була заміна окупантів одними іншими. Тобто, якщо німці, як я вже сказав, вивозили людей в Німеччину або розстрілювали за, наприклад, як в якості покарання за вбивство німців, за одного німця, наприклад, вбивали 100 місцевих жителів, то ну, також, зокрема, постраждало і село Молодьків в Тернопільській області, це Новецький район, там є величезний меморіал, яке було повністю спалене, то так само жорстоко себе вели і радянські окупанти, які також вивозили людей в Сибір, тобто в місця вічної мерзлоти, і також розстрілювали за найменшу непокору. І саме тому термін визволення вважається недоречним, і тому говориться про вигнання німецьких окупантів чи нацистських окупантів, і про те, що на цю територію, на цій території була встановлена радянська влада, а єдина сила, яка боролася якраз за незалежність справжньої України, ОУН, яка утворила українську повстанську армію, в подальшому зазнала поразки в боротьбі якраз з більшовицькими окупантами. Власне, я перед тим, як анонсував твій прихід, обмовився також, бо сказав і визволення, і фашистські окупанти, то так підсумовуючи і затверджуючи, ці два терміни, ці два поняття є неправильними так, і насадженими радянською радянським штампом. Так, от, якщо брати радянські підручники, там якраз саме було Велика Вітчизняна війна, визволення, фашистські окупанти. Зараз це називає, ну, вживає такі терміни, як радянсько-німецька війна, яка просто відбувалася на території України. Радянсько-німецька. І суттєво зачепила, звичайно, українську націю. Вигнання. Так, оскільки ну, фактично їх таки вигнали, і це подія, яку неможливо упустити в історичній науці. І нацистські, тому що ну, дійсно правлячий режим Німеччини називався націонал-соціалістичний. Три ключові терміни, зрештою, які характеризують. Цей день ми відзначаємо 28 жовтня. Це випадкова дата. Цей день, зрештою, відносно таке молоде, не те, щоб свято, а пам'ятний день, тому що йому всього-навсього 10 років. У 2009 році було встановлено відзначати цей день. Чому саме 28 жовтня? Є якісь історичні передумови, чому саме ця дата? До речі, щодо якраз встановлення цього дня, це був 2009 рік, тоді якраз був президент, як ми пам'ятаємо, Віктор Ющенко, так. Але бачимо, що, очевидно, працівники його апарату ще якраз вчилися в радянській школі, і тому цей указ був названий саме так, написаний саме так, як він був написаний. Щодо 28 жовтня, це день, коли остаточно було вигнано нацистів з території сучасного Закарпаття, закінчилася Східно-Карпатська наступальна операція Червоної армії, але тут теж є певні нюанси, оскільки як я вже сказав, після 1921 року територію України розділило кілька держав, які фактично окупували. І тому було питання, де саме, власне, завершується якраз територія України. Тобто, береться сучасний кордон України. І тут вийшло, що 28 жовтня розпочалася битва за місто Чоп. І фактично, я на певний час якраз було взято, але в подальшому відбувся контрнаступ. І німці забрали Чоп назад, і остаточно, відповідно, їх вже було вигнано з української території, також з різними даними, або 23 листопада, або 26-го. Але вже так історично склалося, що 28 жовтня цю дату відзначають. Ну, в принципі, вона так чи інакше є символічною. Ну, вперше з 1941 року на території України, так, хоча й не надовго, так, на 1-2 дня, але вийшло, що не перебувало вже нацистських окупантів. Ну, тому, в принципі, ця дата можлива, тим більше, як я вже окреслив, вона не є само по собі такою важливою в історії української держави. Це швидше якраз День пам'яті, ну, а Дні пам'яті, вони, по суті, в основному і є, вони несуть символічний характер. Тому не думаю, що тут вже важливо так придиратися прив'язка, до того, так, щоб так. Був контрнаступ, не був, тим більше це маленьке містечко, але, в принципі, пам'ятати це варто. Ну і тут, можливо, варто, ну, більш важлива думка жителів міста Чоп, оскільки, можливо, вони це якось сприймають не так. А безпосередньо ну, з Тернополя нацистів було вигнано 15 квітня ще 1944 року, тобто за півроку до цього дня. Ти згадав про те, що Україна була таким своєрідним місцем, полем битви, так, між радянськими і німецькими військами. Та, залучали наших не тільки людей, а використовували всі ресурси. Наскільки воно було нищівним, зокрема, для Тернополя? Наскільки Тернопіль постраждав у цьому аспекті? Місто Тернопіль було взято німцями ще на самому початку радянсько-німецької війни. Тобто тоді, якраз можна сказати, було вигнано радянських окупантів з Тернополя. І от, в цей період навіть був певний період безвладдя, тобто це більше стосується Львова, ну, історична увага зосереджена до Львова. Коли радянські війська ці землі залишили, а німецькі ще не всі встигли взяти, і тоді фактично на цій території було встановлено на кілька днів правління якраз українських націоналістів,
терористів, зокрема націоналістичних військових частин. І наслідком цього стало те, що 30 червня 1941 року було проголошено відновлення української держави. Ну, це вийшло суто декларативно, оскільки німці дуже швидко зорієнтувалися щодо чого і взяли в свої руки усі процеси, і фактично керівництво українського націоналістичного підпілля було заарештовано і відправлено в табори. Щодо Тернополя, то це місто, наше місто, воно ще до Першої світової війни входило до Австро-Угорщини. Австро-Угорщина – це німецькомовна держава. Гітлер вважав, що це частина великого німецького народу, і нас, і тому до цих земель було зовсім інше ставлення, ніж до інших українських земель. Зокрема, їх навіть було в адміністративно-територіальному поділу німецької окупації віднесено до окремої території, це дистрикт Галичина. І ставлення німців якраз до населення місцевого, воно було відносно стерпним, порівняно з тим, як німці ставилися до іншого українського населення, зокрема в Волині, от приклад того самого села Молодьків. Тобто це також Тернопільська область, але воно якраз не входило до цього дистрикту. Ну і таке жорстоке ставлення. А до Тернополя тут окупація якраз проходила більш стерпно, і наслідком цього якраз стало те, що багато людей зголосилося добровільно піти в дивізію Галичина, оскільки більшовики виглядали явно більшим злом для жителів нашої землі, ніж німці. І в процесі звільнення Тернополя, яке відбувалося в березні-квітні 1944 року, воно було дуже жорстоким, тому що Тернопіль був важливим транспортним вузлом. От я хотів запитати, чи мав Тернопіль стратегічно транспортне важливе розміщення? Мав. От в ході цих якраз операцій по вигнанню нацистів з території України Тернопіль був досить важливим центром. Звичайно, деякі наші місцеві історики схильні вже переоцінювати часткову роль Тернополя, оскільки порівняння його зі Сталінградом все-таки некоректно, оскільки це було... Не ті масштаби. Так, вперше не ті масштаби. І Сталінградська битва – це битва взагалі загального значення, одна з найбільших битв Другої світової війни в цілому. Але в контексті якраз боїв на території України Тернопіль дійсно був важливим транспортним пунктом. Сам факт, що німці його так обороняли і ці бої тривали так довго, якраз зайвим цьому підтвердженням. І фактично в результаті цих боїв було знищено майже всі будівлі міста Тернополя. І виходить, що наслідком цих боїв стало те, що змінився один окупант на інший. Тобто, насправді, життя жителів міста не стало кращим від цього, але втратилися усі будівлі, і тому часто навіть от в спогадах, в згадках говориться про те, що для чого були ці втрати, що за німців якраз не було знищено жодної будівлі, навіть синагогу. А виходить, що в результаті боїв, які нічого не принесли, місто фактично було стерте з лиця землі і потім повністю відновлювалося. Зокрема, в місті Тернополі одним з перших було використано самохідну артилерійську установку, так звану танкетку для міських боїв, яка мала досить потужну гармату, від пострілу якої житловий будинок просто перетворювався на купу попелу, купу каміння. І, ну, якщо дерев'яний, то купу попелу, це вже залежно, так, який був дім. Але от що такі нові зброї, ну, нові види озброєння якраз використовувалися тут, як я вже говорив, насправді для місцевих жителів це нічого не змінило. Чи могло воно носити характер якийсь навіть випробувальний? Вони цю установку могли навіть використовувати просто, аби самим зрозуміти, наскільки вона має нищівні. І так, можливо, можна навіть сказати, що декілька будинків було знищено тільки з цією метою, аби тільки подивитися, як вона працюється. Ну, це сказати точно важко, оскільки це може знати лише екіпаж цієї машини, а вони, звичайно, що в цьому ніколи не зізнаються. Але загалом, ну, в процесі війни, коли з'являється нова зброя, і так чи інакше випробовують, це стосується всіх воїн, і тих, які тривають зараз, і тих, які були постійно. Тобто, звичайно, що зброю хочуть випробувати. Не хочеться зупиняти Івана, не хочеться переривати, настільки інформативно, цікаво, доступно пояснює інформацію. Ми ще раз доводимо той факт, що історія – це насправді надзвичайно цікаво. Спасибі тобі, що ти сьогодні до нас завітав. Дякую вам. Я сподіваюся, що наші телеглядачі теж собі заповнили певні історичні пробіли і знатимуть тепер набагато більше.